Уперше Закарпаття приймає фінальний етап Всеукраїнської шкільної олімпіади з румунської, словацької та угорської мов і літератур. Також вперше на всеукраїнському рівні започаткували словацьку олімпіаду. Це ініціатива Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА. Перша історична олімпіада на Закарпатті зі словацької мови. І так само я буду виступати з своїм колективом, з нашим колективом, ансамбль Словацький народний ансамбль «Ружечка». Особисто для мене мова – це нова людина. Тобто, скільки мов ти знаєш, це в плюс тільки тобі. Це дуже добре для духовного розвитку і загального. Загалом, я дуже люблю словацьку і англійську мову. Серйозно. Це просто неймовірно. Допомагала готуватись наша вчителька зі словацької мови. Насправді, у нас дуже потужна основа. У мене коріння походить зі словацького роду. Дуже задоволений цьому, насправді. Ну, але взагалі я підтримую сімейні, напевно, якісь традиції, тому що, ну, в мене майже всі розмовляють словацькою мовою, та й взагалі це цікаво. Цьогоріч в олімпіаді зі словацької мови і літератури беруть участь 8 школярів – угорської – 10 та румунської – 12. Дитинство – мова угорської. Я дуже люблю літератури. Оцінюватиме рівень учасників мовної олімпіади журі за участі викладачів філологічного факультету та факультету іноземної філології УЖНУ, Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці II, а також фахового коледжу, інституту і найкращі вчителі-предметники Закарпаття. Ну, це вже четвертий етап, так? Це вже всеукраїнські учнівські олімпіади для нацменшин. Тобто вони будуть доказувати свої знання 8-11 класів, так, вони вже переможці, так, уже різних етапів. Це дуже важливий захід для всіх нас, що воно тут саме проходить. Фінальний етап мовної олімпіади з 9 по 12 квітня для учасників на завдання по 4 години у 2 етапи. Спочатку з мови, наступного дня з літератури. Окремий день для перевірки робіт та апеляцій. Наша українська олімпіада, яку створювали, організували перший раз в Україні для всіх національних меншин. В прошлому році у Берегу організували для угорськомовних шкіл. Знаєте, є у нас такий письменник, який казав таке, що кожна людина може поважати культури інших народів, якщо він знає, тільки тоді, якщо він знає культуру своєї народу. Тобто це сьогодні для мене і для наших свято, свято культури національних меншин України. Для нас це дуже знаково, тому що Закарпаття є багатонаціональним краєм. І саме сьогодні вперше буде така олімпіада, де будуть три національні спільноти брати участь і виборювати перші місця. Це фінальна. Міжнародної не буде, тільки є на етапі всеукраїнської. І вперше в нас буде проводитися словацької мови та літератури. Для нас це взагалі велика перемога, що нарешті ми можемо і представити нашу ще одну національну спільноту – словацьку. Відкриття мовної олімпіади організували урочисто у сесійній залі Закарпатської обласної ради. Долучилися до заходу представники дипломатичних установ Угорщини, Румунії, Словаччини та керівники краю. Щасливий, що Закарпаття може стати таким майданчиком спокою, де представники з різних регіонів України можуть тут змагатися. В той час, коли ворог, на жаль, бомбардує Одесу, Харків, Дніпро, ми говоримо про олімпіаду, про такий захід, не вкладається в голові, що коли йде війна, Україна настільки сильна, що вона створює всі умови для того, щоб наші діти розвивалися. Ви наше майбутнє, ви заради чого ми живемо і заради чого боремося. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Не досягає вершин той, хто нікуди не йде. І кожен із вас – це уже успіх, досяг успіху. Усім понад 30 учасників олімпіади заради мотивації до нових вершин знань організують відпочинок у літніх таборах.